Президент України Володимир Зеленський побував на трасі Н-14. Кандидата в депутати знайшли мертвим на робочому місці. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Сьогодні, 17 липня, на Миколаївщину вперше в статусі президента України приїхав Володимир Зеленський. Літак президента приземлився в Миколаївському міжнародному аеропорту. Володимир Зеленський та Федір Барна обговорили перспективи розвитку пасажирських авіаційних перевезень на Миколаївщині. Також Володимир Зеленський сьогодні поїхав і на трасу Н-14 Кропивницький-Миколаїв. З таблицями і розрахунками президента на трасі чекають місцеві посадовці. Виконуючи обов'язки начальника служби автодоріг Миколаївської області Андрій Максименко говорить, що на ремонт траси Н-14 потрібно 1,5 мільярда гривень. В цьому році готові освоїти 500 мільйонів. Проблемною трасою також назвав Н-11 Миколаїв-Дніпро, на ремонт якої потрібно додатково 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Ми провели переговори з білорусами. У нас зараз працює білоруська компанія ТРЕС номер 8, як на цій дорозі Н-14, так і на дорозі Н-11 на Дніпро. На сьогоднішній день вже 4 підрядника. У нас, якщо раніше працювало 2 підрядники, то на сьогоднішній день 4 підрядники. Директор департаменту антимонопольного комітету Юрій Литвин говорить, що зараз триває розслідування стосовно порушень тендерного законодавства. Претензії, говорить Юрій Литвин, є і до організаторів торгів. Наразі в антимонопольному комітеті перебуває близько 20 справ та досліджень, 18, які мають ознаки зловживання. В тому числі по даному участку дороги, де приймали участь у тендері «Роздорстрой» і «Альтком». І ці дві компанії ходять парами, як ми спостерігаємо, на всі тендери в Україні. Ви можете захищати людей, які будують дороги? Так. Можна захистити? Так. Можна щоб зробити так, щоб їм не дзвонили, не погрожували, щоб вони участвували в тендерах? Можна це зробити? Так, точно. Будь ласка, наведіть порядок. Зрозуміло. Володимир Зеленський також пропонує залучати на ремонт доріг кредитні гроші. І пообіцяв, що до кінця 2020 року трасу Н-14 відремонтують. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Чоловік та дві дитини загинули вночі внаслідок аварії поблизу села Лукашівка Первомайського району Миколаївської області. 17 липня приблизно опів на першу ночі на 46-му кілометрі траси Н-24 зіткнулися рейсовий автобус «Неоплан» та легковий автомобіль «Сітроен». Автобус прямував маршрутом «Залізний порт» «Шепетівка». Внаслідок лобового зіткнення автомобіля «Сітроен» та пасажирського автобусу «Неоплан» на місце події від отриманих травм загинув водій першого 1984 року народження. Рятувальники деблокували тіло загиблого. Двох дітей та жінку до прибуття рятувальників госпіталізовано до лікувального закладу. Від отриманих травм хлопчик 2007 року народження та дівчинка 2014 року народження померли. Мати 1983 року народження у тяжкому стані перебуває у реанімаційному відділенні лікарні. Жінку госпіталізували в Первомайську центральну міську багатопрофільну лікарню. Вона знаходиться зараз в реанімації. Медики роблять все можливе, щоб її врятувати. Найближчим часом планується приїзд лікарів обласних спеціалістів для проведення консультацій щодо тактики подальшого лікування. Двоє водіїв та пасажири автобусу травм не дістали. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху» або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Наразі встановлюються всі події та призначено ряд відповідних експертиз. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв. Самогубство – основна версія поліції у справі про загибель кандидата в народні депутати України по 132-му округу Василя Мусякіна. 16 липня близько 19:30 у Первомайську у боксі підприємства по вулиці Гвардійська охоронці знайшли тіло 56-річного директора Василя Мусякіна з вогнепальним пораненням. Чоловік балотувався до Верховної Ради від опозиційного блоку. На місці події працювала слідчо-оперативна група місцевого відділу поліції. Головна версія, зараз яку розглядають поліцейські, це самогубство. Поряд з тілом загиблого знаходилась мисливська рушниця. Попередньо можна сказати, що постріл був здійснений в область грудей.
за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Зараз тривають усі необхідні першочергові слідчі дії, встановлюються обставини трагедії та її причини. Сьогодні поліція висунула ще одну версію – доведення до самогубства кандидата в народні депутати України. Це підтвердила речниця Нацполіції Інна Парфенова. Поліцейські відкрили додаткове кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання від обмеження до позбавлення волі на строк до 3 років. Патрульні поліцейські впроваджують у Миколаєві проєкт «Безпечний двір, безпечне місто». У його рамках спілкуються з жителями будинків, вказують на небезпечні ділянки поруч з домом, розповідають про правила поведінки у дворі, говорять з дітьми про незнайомців, вчать правилам дорожнього руху. Денис Сісін – мешканець будинку номер 7, що на вулиці Генерала Свиридова в Інгульському районі міста. Поспілкуватися з поліцією привів свого 8-річного сина. Те, що відноситься до дітей, ну, ви бачите, позаду мене дитячий майданчик, тут бігає достатньо велика кількість дітей, тому безпека, бачите, є дорога, тому безпека тут, звісно, має значення велике. Так ми проводимо зі своїми дітьми вдома якісь роз'яснення, але якщо приїжджає поліція, то дітлахам, звісно, це там вау, ефект вау є, поліція. Повертайся, ось так, хто може переходити дорогу? Мені можна йти? Так. Да, я поїхала. А я? Так. Точно? Так. Точно, точно? Хорошо. А ви можете переходити? Ні, молодці. Отже, на груди і на спину? Регулювальнику, так? Ми йти, їхати не можемо. Сергій Філонов мешкає в цьому дворі. У чоловіка є плани зробити тут сусідську варту. Знаю про цей проєкт, що він є у Львові, у Києві, але те, що вже в нашому місті, це для мене новина, приємна новина. І, скажімо так, я буду своїми силами, своєю агітацією агітувати людей, тому що це, скажімо так, спокій кожного з нас, хто проживає в цьому будинку, в цьому районі. Допустимо, ну от я там виходжу ввечері, є там 2 години. Тобто я, допустимо, прогулююсь по тому ж району. Якщо я бачу якесь правопорушення, тобто там паркування на газоні, чи там драка, чи ще щось, скажімо так, я набираю ту же поліцію, тому що в мене немає повноважень, допустимо, задержувати їх. Я маю право виконувати тільки громадське затримування. Тобто, коли я, скажімо так, не хватаю чоловіка там за руку чи там заламую, а я не даю йому просто втекти з міста події. Ну, тобто, так от я кажу, не відходь, зараз прийде поліція, то будемо розбиратися. Інспекторка із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Юлія Рябокінь розповідає про мету акції. Те, що поліція і громада, вони роблять одну справу. Вони роблять безпечним наше місто. Ми проводимо з дітьми профілактичні, ознайомчі такі бесіди на тематику, як поведінка з незнайомцями. Нагадуємо, як потрібно себе поводити на канікулах, як поводити себе на воді. І, звичайно, нагадуємо їм правила дорожнього руху. З дорослими говоримо про те, виясняємо, з'ясовуємо, які в них є проблеми в їхніх ОСМД, що їх турбує і яким чином ми, саме поліція, можемо їм в цьому допомогти в вирішенні цих проблем. Проєкт «Безпечний двір, безпечне місто» триває. Патрульні поліцейські планують щонеділі проводити подібні зустрічі з жителями Миколаєва. Катерина Балєєва, Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. Вихованець миколаївського футболу Владлен Юрченко став гравцем Луганської «Зорі». Про це повідомляє офіційний сайт клубу. На фото – Владлен Юрченко та генеральний директор «Зорі» Сергій Рафаїлов. Півзахисник підписав контракт терміном на 2 роки. У «Зорі» 25-річний футболіст виступатиме під 80-м номером. Нагадаємо, Владлен Юрченко виховувався у ДЮСШ «Миколаїв». У 2010 році став гравцем Донецького «Шахтаря». У 2011-му на правах оренди виступав за маріупольський «Лічівець». З 2014 року грав за кордоном. 4 роки Владлен Юрченко виступав у Німеччині за «Леверкузенський Байер».
У складі фармацевтів зіграв 18 ігор, забив 3 м'ячі і віддав одну результативну передачу. У сезоні 2018-2019 українець був гравцем данського Вейле. У 19 матчах за цю команду Владлен Юрченко забив 3 м'ячі та віддав 4 результативні передачі. Але це не допомогло клубу зберегти місце у данській суперлізі. Після закінчення сезону скористався пунктом у контракті, де було вказано, що гравець може анулювати угоду у випадку пониження команди у класі. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 18:30. На все добре!